Мешканка більшівців Марія Віцько пам'ятає, як у 40-х роках минулого століття у селище звозили тіла вбитих вояків української повстанської армії. То чи так було скрито, так ніби не знали. Дехто люди знали, котрі там ближче були, виділи, хто звозили то що. Я тільки пам'ятаю, як там ниші там кидали хлопців наших туди. О, то я пам'ятаю, були такі, навіть одному було стріли в око, такий страшний був. Так було страшно дивитися, тому мені було перед очима. На масове поховання неподалік колишньої в'язниці НКВС пошуковці натрапили цього літа. У колективній могилі у декілька шарів були закопані 59 людей, серед яких 21 дитина. Наймолодшій було лише 2 роки. Ані фрагментів одягу, ні особистих речей пошуковці не виявили. Поруч лежали лише декілька радянських монет, датованих 1946 роком. На більшості скелетів судмедексперти побачили сліди тортур. Були пошкодження такі відносно характерні. Пошкодження, переломи не самого черепа, а перелом основи черепа. Основа черепа дуже слабенька. І стоє досить було тільки сидячого того мученика вдарити добре по голові, і череп насаджувався на хребет. За припущенням істориків, пошуковці натрапили на поховання людей, яких утримували в підвалах в'язниці НКВС за зв'язки їхніх родин з українським підпіллям. Перш ніж убити, ув'язнених катували. Не витримували умов, холод, голод, побиття, інфекційні захворювання. Один з працівників, зараз вже не пригадаю його прізвище, він здійснював такі знущання, що заставляв там жінок, навіть вагітних, жінок лягати на підлогу, вилазив на стіл і зіскакував з того стола на тих нещасних. Останки жертв НКВС перепоховали у склепі на кладовищі у Більшівцях. Жодного імені історикам поки що встановити не вдалося. Ольга Рега, Сергій Попович, Івано-Франківська область, 5 канал.